Якого демона я маю? Роздуми над Словом Божим на вівторок, 22-го звичайного тижня, рік 2. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого. І він закричав гучним голосом: «Оближ, що тобі до нас, Ісуса Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: «Що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять?» І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. Мабуть, Ісус довгий час перебував у цьому місці, оскільки щосуботи навчав їх. Щосуботи мав проповідь для кожного, хто приходив до синагоги слухати його. Можна припустити, що Ісус встиг заслужити певну довіру місцевих мешканців, оскільки вони дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. Можливо, під час проповідей він своїм словом спромігся духовно зцілити не одну особу. Можливо, від почутих слів в них поступово почало змінюватися мислення. А відтак, вони поступово почали змінювати своє життя, свої звички. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, і він закричав гучним голосом. В тексті наголошується, що цей чоловік мав духа нечистого, демона. Про що йдеться? Весь цей час цей чоловік перебував з усіма в синагозі, слухав вчення Ісуса. Але на відміну від інших, які дивувалися, приймаючи це слово, він не приймав його, а навіть заперечував. «Оближ, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти є, святий Божий». Чи стикалися ви коли-небудь із певними думками, що спасіння Боже – це для когось, але не для вас? Добру новину, яку почули, відразу відкидали, а навіть злились. Може, це наші внутрішні демони в нас промовляли: «Я негідний, ці спогади, цей сором неможливо стерти з пам'яті. Мене стільки кривдили, я звик, вже нічого не змінити. Мені немає прощення». Для цього чоловіка кожне Ісусове слово було як удар ножем в серце. Рани знову починають кровоточити, таємниці стають тягарем, який неможливо більше приховувати, і це злить. Він не може більше в собі тримати ці емоції, ці демони, яких він накопичував протягом життя. Повилазили назовні. Хочеться кричати. Прагну допомоги і водночас не вірю, що допоможуть. Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього».
Чому Ісус наказав йому замовкнути? А може це люди, які нам часто нашіптують на вухо один негатив? І як ти в такому випадку матимеш спокій? Чи то довіру до будь-кого? Вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. Один з обманів наших внутрішніх і зовнішніх демонів – це страх. Що правда про мене випливе назовні, і всі, дізнавшись, хто я, не приймуть мене. І це може мене розчавити, морально вбити. Даремно я щось приховую. Якщо відпущу, це звільнить мене, не завдавши шкоди. Триматиму при собі, страждатиму, мучитимусь. Крім того, що це сталося в синагозі, демон викинув його на середину привселюдно, і всі змогли побачити його внутрішню рану. І це не завдало йому шкоди, а навпаки, зцілило. Голоси замовкли. Демони зникли. Спільнота, в якій він перебував, нічого не знала про його стан. Вони навіть не здогадувались, що серед них може бути настільки зневірена і зранена особа. Отже, ми маємо бути більш чутливими один до одного. Одним виходить легше увійти в довіру, прийняти у своє життя зміни на краще, прийти до сповіді, святого причастя, врешті прийняти Ісуса. Іншим потрібен певен час, щоб повірити в себе, навчитись довіряти ближнім, прийняти спасіння і врешті позбутися всіх демонів, яких мають. Можемо в тиші, наодинці із Божим Словом, подумати про своє життя і замислитись над питанням. А якого демона маю я? І чи добре мені живеться з ним? І чи я хочу, щоб Ісус наказав йому замовкнути? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.